Всім привіт! В цьому відео покажу вам, як виростити східний мак з насіння і покажу вам його перше цвітіння через рік. Насіння маку можна висівати зразу у відкритий ґрунт, але розсадний спосіб більш надійний та дає більшу схожість, так як ви можете контролювати умови вирощування, а саме температуру та вологість. В мене насіння куповане в обмеженій кількості, тому обираю саме розсадний спосіб. Стратифікацію я не проводжу. Посів проводжу 7 березня. Беру пухкий універсальний ґрунт та розтрушую насіння по поверхні. Присипати насіння ґрунтом зверху не потрібно. Гарно зволожую поверхню з пульверизатора. Одягаю поліетиленовий пакет і ставлю в тепле світле місце. Ґрунт має бути вологим та не пересихати. Якщо є необхідність, так само з пульверизатора зволожую верхній шар. Вже через тиждень з'являються перші сходи і пакет знімаю. Молоденькі сходи можуть хворіти на чорну ніжку, тому бажано для профілактики полив молодих рослин інколи робити слабким розчином марганцівки світло-рожевого кольору. Також не можна і допускати повного пересихання ґрунту, оскільки тендітні молоді рослинки, які ще не мають глибокого кореня, можуть загинути без вологи. Тому в перший час, поки рослини трішки підростуть, за ними потрібен більш ретельний догляд. Коли є 2-3 справжніх листочки, рослинки розсаджую. Можна це робити в окремі касети або стаканчики. Я ж просто розсаджую, залишаючи достатньо місця, щоб рослині було де розвиватися. А при появі 4-5 листочків можна висаджувати сіянці у відкритий ґрунт. При можливості намагаємося зберегти земляний ком та менше пошкоджувати коріння. Висадку у відкритий ґрунт роблю 5 травня, але орієнтуйтеся по погодних умовах, щоб вже не було загрози нічних заморозків. Бажано висаджувати мак зразу на постійне місце, залишаючи між кущиками 40-50 см, так як він не дуже любить пересадку. Але в мене зараз вільного місця немає, тому висаджую поки що на тимчасове місце на дорощення. Буду вдячна вам, якщо ви поставите лайк під відео для підтримки каналу. Якщо ви цікавитесь рослинами, обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. У відкритому ґрунті сіянці швидко набираються сил. 22 червня маю такий результат. Вже восени, в той же рік, деякі рослини почали викидати бутони. Але так як було вже досить прохолодно, ніякі з цих бутонів так і не зацвіли повноцінно. А вже на наступну весну я отримала ось такі гарні кущики. Частину маків розсадила на постійне місце восени, а частина ще залишилася в розсаднику. Місце обирайте з розрахунком того, що мак буде рости на одному місці багато років, щоб нічого поруч його не затіняло сильно, так як коренева система стрижнева, дуже глибока і дорослу рослину буде важко пересадити. Ось, наприклад, ось цей старий кущ я викорчовувала кілька років тому, так як планувала на це місце висадити інші рослини, але в глибині залишилися рештки корінчиків, і кущ знову швидко відріс. Так він тут і залишився. Рослина, коли вже приживеться, досить живуча, тому обирайте місце продумано. Також при плануванні квітника слід враховувати те, що в середині літа мак не має декоративного вигляду, оскільки після цвітіння наземна частина маку поступово жовтіє, засихає та відмирає, а вже в кінці літа знову відростає молодий кущик, який залишається зеленим всю зиму. І ось таке в мене вийшло перше цвітіння. Всі маки в мене вийшли червоних кольорів. Хоча купувала я суміш кольорів. Це маки, які ще не розсаджені залишилися. Подивіться, наскільки вони густі. А це вже пересаджені кущики. Всі вони вийшли також червоного кольору. Декілька менших ще не зацвіли. Слабенько вони наросли минулого року, і восени я їх зовсім маленькими розсаджувала. Ось такий вийшов в мене результат. Дякую всім за увагу.
Не забудьте поставити лайк під відео. До зустрічі!